Мої вітання. Дякую, що не примикаєте. Це програма «Столиця» на телеканалі «Київ». Традиційно в нашому третьому блоці ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає. Дійсно, сталося, як завжди, досить багато цікавих подій в Україні і за кордоном. Утім, нашу увагу сконцентруємо на таких темах. Зокрема, Україна на міжнародній арені. Будемо аналізувати також і виступ президента України Петра Порошенка на загальних дебатах 71-ї Генеральної асамблеї ООН. Власне, була можливість представити в чергове світовому політикуму, світовій громадськості, ті події, які у нас відбуваються, і, власне, виходячи з цих розмов, залучитися і підтримкою. Чи вдалося це, наскільки це можливо, вдасться у майбутньому? Також поговоримо про безпосередній стан справ і на Донбасі, і в Криму, і будемо вже це робити за мить. Я радий вітати у нашій студії. Це наш гість Вадим Трюхан, дипломат-експерт з питань міжнародного та європейського права. Пане Вадиме, доброго вечора. Я вам дуже дякую, що завітали до нас. Телеглядачам нагадаю, що телефон незмінний, 223-09-71. Ми працюємо в прямому ефірі, тому долучайтеся до нас, ставте власні запитання, надавайте свої коментарі, а ми ж будемо обговорювати і аналізувати, і, власне, відповідати на те, що вас турбує. Розпочати нашу розмову я хотів би з тієї інформації, щось відбулася нещодавно зустріч тристоронньої контактної групи, чергова зустріч. Наскільки вона була результативною і які ви могли б виокремити її досягнення? Ну, власне, вчора відбулася ця зустріч, і під час неї було підписано черговий документ в рамках Мінського процесу врегулювання, згідно з яким буде запроваджено таку собі демілітаризовану зону, коли сторони мають на 1 кілометр від зони лінії зіткнення відійти і відвести все озброєння. Загалом, на мою думку, це, мабуть, вже останній шанс на те, що мінські домовленості запрацюють. Але проблема полягає в тому, що Україна і Російська Федерація по-різному трактують ці мінські домовленості і мають різні пріоритети з точки зору їхнього виконання. Якщо для Росії ключове – це політичні питання, бо мета Росії – легалізувати тих людей, які зараз очолюють так звані ДНР і ЛНР. Я маю на увазі Захарченка, Плотницького і іншого. З тим, щоб поступово перевести рівень спілкування України з рівня Україна-Росія, наші партнери, на рівень Україна і лідери так званих самопроголошених республік цих народних. А Україна, навпаки, вважає, що спочатку треба вирішити питання безпеки, а потім вже вирішувати політичні питання. На мою думку, українська позиція більш виважена і обґрунтована, тому що світовий досвід врегулювання різного роду воєнних конфліктів показує, що переходить до стадії примирення, реінтеграції, проведення виборів і таке інше можна виключно після того, як вирішені питання, пов'язані з припиненням вогню, з відведенням техніки, з встановленням безпечного середовища, з тим, щоб всі і політичні партії, які зареєстровані в країні, могли там брати участь в політичному процесі, в виборчому процесі, і щоб там працювали ЗМІ відповідного центрального рівня і таке інше. Росія, розуміючи, що у разі, якщо вона втратить контроль на цією територією, вона втратить і можливість провести своїх ставленників до органів місцевого самоврядування, як мінімум, не говорячи вже до там парламенту України і так далі. Так от, вона намагається перевернути все з них на голову. І от зараз буде, знаєте, така тестова ситуація. Чи вдасться в цих перших населених пунктах, перших районах, про які домовилися, все-таки забезпечити сталий, стабільний мир, а не стан ні війни, ні миру, як ми, по суті, зараз маємо. Бо, от, наприклад, 12-го числа оголосили про перемир'я, але, тим не менше, щодня ми бачимо, що спікери, відповідно, наших збройних сил рапортують про чергові обстріли, поранення і навіть загиблих. Тобто це власне, ось на інформацію від речника штабу АТО Івана Рєфєва ми чекаємо. Зараз будемо з ним протягом ефіру зв'язуватися, тому безпосередньо будемо мати конкретну інформацію зі Сходу. Ось зрозуміла позиція України. Ви зазначили, що вона є правильною. Утім, найгірше тут те, що Україна повноцінно не може диктувати умови ось розвитку подій з власного бачення, а доводиться нашим військовим так не відкривати вогонь у відповідь, хоча по них там ведуться обстріли. Доводиться, ну скажіть, якщо не йти на поступки, то хоча б грати в цю гру не лише за нашими правилами. У нас з'явився на зв'язку речник штабу АТО Іван Арєф'єв.
Пане Іване, доброго вечора. Дякуємо, що в таку годину з нами спілкуєтеся. Я ж хотів би запитати про стан справ на сході нашої держави. Чи відбувалися обстріли, власне, яку зброю застосовував ворог, якщо такі випадки фіксувалися? Так, якщо говорити за минулу добу, було 14 разів, а за півночі зараз і до сьогоднішнього до часу, до 21:30, було зафіксовано 10 випадків відкриття вогню по позиціях сил антитерористичної операції. Так, незважаючи на поодинокі провокації з боку бойовиків, Збройна сила України неухильно дотримувалася Мінських угод. На Маріупольському напрямку противник порушував режим в районі Старогнатівки та Талаківки та Тарамчука, при цьому використовував стрілецьку зброю. Також в районі Тарамчука противник застосував снайперську групу. На Донецькому напрямку обстріли з боку противника із гранатометів та стрілецької зброї відбулися в районі Авдіївки та Зайцева. Окрім того, по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з міномету калібром 82 мм. На Луганському напрямку противник вогонь не відкривав, там режим тиші дотримувався. А якщо говорити за минулу добу, то на Луганському відкривали один раз вогонь стрілецької зброї по Новоолександрівці. От саме на даний час така інформація. Зважаючи на вчорашні домовленості тристоронньої контактної групи, які дії зараз будуть в українських військовослужбовців щодо ось знову ж таки чергових зон розмежування? Так, дійсно, варто зазначити, що вчора українські переговорники досягли домовленості у рамках тристоронньої контактної групи у Мінську. Планується, що протягом 2 тижнів буде здійснено розведення сил в районі станиці Луганської, Золотого і Петровського, щоб унеможливити обстріли зі стрілецької зброї. Але я хочу сказати, що було дуже багато домовленостей і, до речі, ми до сих пір дотримуємося Мінських угод. Техніка наша відведена, тяжка, все згідно Мінських умов зроблено. І зараз ми це робимо. Як воно буде розвиватися згідно от цих домовленостей, час покаже. Тобто, отака відповідь. Пане Іване, ще наостанок хотіли б запитати про те, наскільки активно зараз поводять себе по той бік, скажімо, так ось і цих зон. Чи є передислокування військ, можливо, військової техніки, збільшення, накопичення, чи взагалі якісь, скажімо, маніпуляції? Так, дійсно, розвідка повідомляє, що там іде накопичення техніки. Знову приїздять гум-конвої нові. От, тому там дійсно проводять вони перегрупування своїх цих двох корпусів. Ну, тобто, отака обстановка. Дякуємо вам, дякуємо ще раз за те, що з нами були на зв'язку, що розповіли найсвіжішу інформацію. Я ж нагадаю, що телефоном ми спілкувалися з речником штабу АТО Іваном Арєф'євим. Пане Вадиме, ось зважаючи на ті коментарі, які ми почули з перших вуст зі сходу, про що, який розвиток подій, скажімо, можна, ну, хоча б, якщо не сказати з впевненістю, то спрогнозувати? Це тільки що було підтвердження моїм словам, що дійсно політичні заяви, вони не відповідають практичним діям. Незважаючи на те, що ніби оголошено перемир'я, обстріли продовжуються, рухається там техніка там і таке інше. А от з точки зору прогнозів, ви знаєте, тут досить складно давати прогнози по одній простій причині, що все залежить від волі Кремля. Який буде настрій у Володимира Володимировича Путіна, відповідно, такі і дії ми будемо бачити на Донбасі. Але повторюся, оцей от документ, який підписали вчора в рамках контактної групи, це є, на мою думку, вже останньою спробою перезапустити Мінський процес. Якщо ж ми побачимо протягом наступних 2-3 тижнів, що і цей документ не виконується Російською Федерацією і, відповідно, підконтрольним їй незаконним збройним формуванням, то Україна матиме всі підстави для того, щоб відмовитися від мінських домовленостей і вимагати переведення переговорів у формат мирної конференції,
в якій взяли би участь, зокрема, країни-гаранти за Будапештським меморандумом. Сполучені Штати Америки, Великобританія, Китай, Франція, ну і, відповідно, Росія, хоч і як держава-агресор, але тим не менше. Думаю, що це реалістично після того, як пройдуть вибори в Сполучених Штатах Америки. Ось так, багато експертів зазначають, що якісь певні зрушення і певні зміни будуть відбуватися вже, коли Америка отримає нового президента, а ось щодо зміни самого формату мінських домовленостей, теж і ваші колеги висловлювалися, що вони вже трішки віджили себе, і переформатування, точніше вихід з формату Мінська, Україна може зробити без проблем, не порушуючи жодним чином міжнародного законодавства, міжнародного права, враховуючи ту ситуацію, яка є. Яка ваша думка? Я б, ви знаєте, не погодився б з таким буквальним трактуванням ситуації. Чому? Тому що проблема якраз мінських домовленостей в тому, що вони легалізовані резолюцією Ради безпеки ООН від 17 лютого 2015 року. І таким чином просто так взяти і вийти, це означатиме, що Україна може спровокувати негативну реакцію з боку певних наших партнерів. Чому ж, власне, Росія намагається звинувачувати саме Україну в зриві мінських домовленостей і, по суті, спонукає Україну до виходу. На мою думку, тут треба дуже уважно відноситися до цієї ситуації, терпляче, скажімо так. Мені здається, що в самому Кремлі мінськими домовленостями вже абсолютно не задоволені, тому що того результату, на який там сподівалися, а саме на замороження конфлікту, на повернення Донбасу, або на замороження, або на повернення Донбасу на умовах Кремля, з тим, щоб це був, по своїй суті, де-факто такий свій протекторат Російської Федерації, їм не вдається. Да? І не можна виключати того, що в будь-який момент офіційно Росія заявила про те, що вона виходить з мінського процесу. До речі, сигнал про таке вже прозвучав, коли було, по суті, придумано провокацію в Криму, і використовуючи цю фейкову інформацію, президент Путін навіть відмовився від зустрічі в нормандському форматі. І зараз останні його заяви свідчать, що він не дуже горить бажанням знову сідати за стіл переговорів в рамках нормандського формату, тому що він говорить, що ми будемо вести переговори, але якщо ми будемо впевнені, що буде результативність. Але для нього результат абсолютно протилежний, аніж ми його розглядаємо для себе. Він хоче повернути Донбас на власних умовах і зберегти там свій контроль, да? А Україна хоче добитися того, що в свій час добилась Німеччина, а саме реінтегруватися території на умовах України, без жодних якихось там забаганок з боку Кремля чи будь-кого іншого. Ось про нормандський формат чи згадаємо сьогодні? У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Вітаємо. У мене такий вопрос гостю. Он только что сказал, что зависит все от настроения Путина. Так хорошо, настроение Путина может быть сегодня вообще нажать кнопку и весь мир взорвать, или выпить еще там 100 грамм, или как. А куда же наши все смотрят, наши президенты, наши депутаты, наши все мир весь? Как это от настроения Путина зависит? Как это понимать? Дякуємо вам. Я дякую за запитання. Дивіться, в чому проблема. Проблема в тому, що вперше в світовій історії, і, зокрема, післявоєнній історії, держава, яка володіє ядерною зброєю, виступає в ролі агресора. Зупинити цю державу ані Україна, ані європейці швидко і самотужки не можуть. Для того, щоб, як то кажуть, ввести в якісь цивілізовані правила гри Російську Федерацію, необхідно, щоб вся міжнародна спільнота добилась її послаблення. І от, власне, ми зараз бачимо перші вже ознаки послаблення після понад двохрічного терміну дії санкцій, які введені проти Росії. Власне, через те, що вони наносять серйозну шкоду економічній ситуації в Росії, Путін добивається, піднімаючи ставки в грі, вівши свої збройні сили в Сирію, намагаючись пришвидшувати якби воєнні дії в Україні, да, намагається добитися від Заходу послаблень. Більше того, постійно Росія працює з право-ліворадикальними партіями в Європі. Наприклад, загальновідома інформація, що в Європі 32 проросійські партії в більшості країн Європейського Союзу. Але, ще раз хочу наголосити ось на чому. Тут можна діяти лише терплячістю, системністю і консолідацією зусиль України і міжнародної спільноти, спрямованих на зупинення агресії. Ось щодо Сирії ми теж будемо згадувати, тому що з'явилася інформація і щодо Сирії. Утім, я хотів би більше зараз концентруватися на іншому. Ось
теж в мережі. Є інформація, що СБУ розкрило подробиці обміну полонених із так званих Донецької Народної Республіки та Луганських. При цьому глава СБУ наголосив, що обмін відбуватиметься в форматі 618, перепрошую, на 47 осіб. Тобто 47 наших українців має повернутися. Зокрема, ось нещодавно ми теж обговорювали повернення і Супруна, і Жемчугова. Дійсно, кожне життя повернене сюди, це ну, важливіше, напевно, будь-яких грошей і коштів. Ось такі формати. А, до речі, що цікаво, що ось це теж важливо послухати. З вашого дозволу зачитаю, що деякі з цих 618 людей не хочуть повертатися в окупований Донбас. Тобто вже навіть ті люди, які були затримані, повертатися туди не хочуть. Причини можуть бути різними, але утім сам факт. Навіть повернення полонених дійсно складна справа і прописана навіть і в Мінських домовленостях. Ось як на рахунок цього? Ну, тут два питання. Перше, те, що стосується обміну загалом. На мою думку, необхідно посилювати тиск на Росію з тим, щоб вона впливала на бойовиків і сама в тому числі приймала відповідні рішення для того, щоб люди якомога швидше поверталися на батьківщину. Це дуже важливо, тому що, по суті, ми бачимо з вами, що режим Путіна намагається виторгувати щось за життя наших людей, для себе якісь преференції там і таке інше. Тому тут тиск, цілеспрямована робота і повернення будь-яких злочинців, кого вони хочуть, їм, а взамін отримання чи надання можливості нашим громадянам нарешті вернутися в свої сім'ї на свою територію. Це перше. І друге, за Женевськими конвенціями не допускається примусове якраз повернення полонених. Тому тут, знаєте, певна така колізія. Тут буде досить складно в переговорному процесі пояснити тій стороні, що, вибачте, ну такий-то чи такий-то громадянин, якого ви хочете, щоб він повернувся, він не бажає. От. Але якраз це завдання наших переговірників, зокрема з точки зору підготовки юридичної аргументації, довести, що там, де людина не бажає, ми цього зробити не можемо. Ось ви вже згадали за Сирію, теж з'явилася ось інформація. Дві таких, напевно, з досить таки цікавих, що на Алеппо скинули фосфорні бомби. І ще одна, що Російська Федерація направить до Сирії крейсер з повним авіакрилом. Власне, це фактично один, єдиний авіаносець, який є в Російської Федерації. Теж різні думки звучать, враховуючи те, що в ситуації з Сирією Сполучені Штати і Росія – це інший майданчик для спілкування, де України немає. Україна і, відповідно, Росія і Сполучені Штати – це абсолютно інша платформа теж для відносин і спілкування, і переговорів. Деякі експерти зазначають, що саме сирійське питання, чому воно постало і для Росії – як один із чинників, аби відвертати уваги від європейських конфліктів. Інше те, що на цій платформі Росія і США, враховуючи те, що відбувається там певна співпраця, скажімо так, зможуть домовитися до якихось інших речей. Ви знаєте, от ті факти, про які ви говорили, зокрема про направлення несучого корабля там і обстріли, які продовжуються, вони свідчать про те, що ситуація в Сирії стає вкрай вибухонебезпечною. В Сирії ми маємо і війська Російської Федерації, і ми маємо війська інших країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки. І до прямого зіткнення може дойти, знаєте, як от щелчок пальця в будь-який момент. Вже ми бачили, що Пентагон визнав, що були помилкові бомбування там позиції сирійських військ, і була навіть інформація, що не виключено, що там загинули і російські військовослужбовці. Вже ми бачили, що були обстріли гуманітарного конвою, це класичний випадок воєнного злочину. От. Росія, безперечно, що заперечила, але якраз американська сторона наводить факти, що це дійсно могла зробити тільки авіація військово-космічних сил Російської Федерації. І от тут зараз те, що ми бачимо обстріл фосфорними бомбами, це заборонена зброя взагалі. Звичайно. От. Тому в будь-який момент там може дійти вже не просто до якихось там, знаєте, провокацій чи якихось там поодиноких сутичок, а там може дійти до відкритої війни. І от тут мене дивує та наполегливість, з якою Російська Федерація шукає приводів для себе, да?
для широкомасштабної війни. Таке складається враження, що в Кремлі засіли самогубці. Адже жодна країна в світі в людській історії самостійно не вигравала жодної війни проти всього світу. А по суті, зараз мова йде про те, що Росія протиставляє себе всьому цивілізованому світу. Заходу, там не тільки Україні, а Україні, Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки, іншим країнам по всьому світі, які підтримують позиції щодо неприпустимості, там, агресії і таке інше. Тому я... Чесно кажучи, єдине, на що висловив би сподівання, це на те, що нарешті російські керманичі схаменуться і в Росії, і в Сирії нарешті почнуть вести таку політику, яка буде призводити не лише до якихось політичних заяв чи підписання якихось папірців, а до практичних результатів у вигляді встановлення миру, у вигляді початку мирного процесу врегулювання. Це стосується і Сирії, причому Сирії навіть більшою мірою, і України. Якщо говорити ось саме про військову міць, а точніше військові формування, і, ну, назвемо це так, чи можна назвати це так, брязкання зброєю, якщо врахувати ось... проаналізувати цей рік, 2016, скільки разів були військові навчання в Росії, скільки піднімалися, і за масштабами своїми були, вони були ой як немаленькі. Згадаємо навіть Кавказ 2016. Вже певна напруга була. Ось такі події, про що вони можуть свідчити? Чи це якесь нібито чергове нагадування, що ой, які ми сильні, і треба нас боятися і поважати? Тому що тільки таким чином... хочуть дійсно домогтися тієї поваги, якогось, ну не знаю, визнанням це складно, напевно, назвати. Росії нічим, як то кажуть, переконати світ в якійсь своїй позиції, окрім як зброєю. Тому Росія продовжує нагнітати ситуацію і підвищує ставки у великій геополітичній грі. Тому вони і намагаються, по-перше, продемонструвати світу, що ми потужна в воєнному плані держава. І, до речі, треба визнати відверто, що це правда. Росія дійсно потужна в воєнному плані держава. А по-друге, вони тестують, на що вони здатні. Бо із мільйона з хвостиком чисельності Збройних сил Російської Федерації досить невелика частина ще до подій в Грузії, чи навіть до подій в Україні, були боєздатними. Вважалося, що це біля 100-150 тисяч. Але от оцими навчаннями, оцими раптовими перевірками, по суті, піднімається боєздатність російської армії. І треба розуміти, що протистоять російській армії самотужки не може, ну, я би сказав, жодна країна в світі, окрім Сполучених Штатів Америки. Чому, власне, Володимир Путін всіляко намагається примусить президента Обаму сісти за стіл переговорів і на двох розділити сфери впливу у світі. Треба віддати належне американській адміністрації президента Обами, вони на це не йдуть. І я так думаю, що ніколи й не піде. Ні він, ні його наступник, хто б це не був. Дональд Трамп чи Хіларі Клінтон. Ну, а ось щодо Трампа і його одіозності. Але намагання продовжуються. Але ось тут те, що ми згадували, що, можливо, певні якісь зміни і на дипломатичному рівні, і на інших будуть після того, як в Сполучених Штатах відбудуться вибори, і крісло президента займе один із двох кандидатів. Про одіозність Трампа, його висловлювання, його позиції, ну, напевно... Не говорив тільки лінивий. Та, от це ви точно зірвали з язика. Ви знаєте, тут два в одному. З одного боку, американська державна машина так влаштована, що керувати державою може, по суті, будь-хто. Угу. В нього є величезний апарат професійно підготовлених, відданих своїй країні людей. Да? Тому хто б не став наступним президентом, він чи вона, Сполучені Штати будуть функціонувати, розвиватися і таке інше. Але з іншого боку, ми, аналізуючи, наприклад, принаймні історію Сполучених Штатів за останні 100 років, можемо з легкістю прийти до висновку, що будь-який президент, він має свої якби особливості, впроваджуючи зовнішню політику. Причому президент має достатньо важелів для зміни там векторів. Від там, наприклад, при Франкліні Делано Рузвельту там помінялось від ізоляціонізму до там підтримки міжнародної коаліції, яка протидіяла нацистській Німеччині там і фашистській Італії. Там Рональд Рейган, який приходив до влади з лозунгами про те, щоб зупинити Радянський Союз, а по суті почав перезавантаження відносин, роззброєння почав з Радянським Союзом. Так ж само і тут. Хто б із них не став президентом, зміни, я впевнений, що будуть. Але я би не судив про те, яким чином буде вести себе Дональд Трамп по його передвиборчим заявам. Я переконаний, що ця людина
досить швидко, якщо б він, наприклад, став президентом, зрозуміє, що Володимир Путін – це не тільки tough guy, ну, типа, сильний там, крутий хлопець, а це людина, яка не тримає свого слова. А Дональд Трамп – це, ну, скажімо так, політик такого крупного масштабу, серйозна фігура, який не потерпить, що хтось із його партнерів, пообіцявши щось, не дотримається за слово. До речі, от ті ж самі Ангелі Меркель і Франсуа Оланду доводиться з цим миритися. Вони не мають інструментів впливу на Володимира Путіна. Хоча вже неодноразово, це теж була інформація багато де в пресі, вони вже проговорились про те, що з ним складно вести мову, бо він не договороздатний. Хіларі Клінтон – трошки інша ситуація. Тут можна спрогнозувати, що вона буде себе вести так, як вона декларує. Да? Тобто намагатися там зупинити агресію Росії, допомогти Україні в тому, щоб зупинити агресію Російської Федерації, там, дотримуватися санкцій і таке інше. Але тим не менше от складається враження, що Володимир Путін зараз затягує десь час, не приймає жодних якихось маломальських значимих рішень і в питанні Сирії, і в питанні України, очікуючи, а хто ж стане наступним президентом, з ким йому мати справу на наступні 4 роки. Тому давайте чекати ми, і давайте сподіватися, що хто б ним не став, позиція на підтримку України буде збережена і посилена. І, до речі, що цікаво ще відмітити, остання теза по цій темі, що навіть зараз, ще не очікуючи виборів, починає змінюватися вже сама позиція Сполучених Штатів стосовно практичних інструментів підтримки України. От зараз був прийнятий Конгресом закон, по суті, який прямо передбачає можливість надання Україні летальної зброї, там багато-багато інших речей. Це ще не значить, що завтра вона прийде, але можливість говорити. Вже є. Давайте послухаємо зараз телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Дякуємо вам, що дочекались. Ставте своє запитання. Я дякую вам теж за гостя. Значить, маленьку таку думку я би висловлю. Ну, все-таки Трамп і Хіларі – це велика різниця. Мені здається, що Трамп, він, ну, відповідальний політик, того, що він говорить, не говорить. Тому я думаю, що наслідки, якщо він прийде до влади, будуть не дуже хороші. Особливо не лише в плані Росії, а ще в плані НАТО і активності США, а теж в адекватності політики США. Ну, а щодо Росії, все ж таки повернуся. Ну, по-перше, мене дуже обурює, наскільки пасивно США і взагалі міжнародна спільнота ставиться до російської опозиції. Що, адже ті вибори, які пройшли, ми бачимо, наскільки повна домінація йде кремлівської влади і нічого не можна зробити. Тому це дуже прикро, насправді, що роз'єднана демократична російська ота, а там є сили такі. Вони просто пригнічені інформаційним колосальним тиском. І це треба щось робити. Вони самі це не зможуть так вирватися. Я думаю так. А щодо того, що там Путін грає м'язами, ну, я скажу вам, що і Китай може протистояти Росії запросто. Але Китай просто так. До речі, з Китаєм, мені здається, не менша загроза потенційна, ніж Росії. Ми маємо повинні мати це на увазі. Тому що це тоталітарна держава, вона дуже небезпечна. Дякую. Так. Дякуємо дуже вам за ваші тези, за ваші висловлювання. Я хочу попросити, аби ви залишалися разом з нами, адже зараз ми перериваємося на коротеньку рекламу і анонс новин. Ось після цього, конкретно по ваших тезах, по Трампу і по другій тезі по Росії, ми відповімо. Тож залишайтеся з нами і розпочнемо одразу з відповіді на ваше питання. Добрий вечір. Це програма «Столиця» на телеканалі «Київ». Дякую, що залишаєтеся з нами. Нашому глядачу ми обіцяли, що розпочнемо одразу з відповіді на його запитання. Тож, конкретно по позиціях зараз розберемо, запитання попам'ятаємо. Перше, що стосувалося, ну, і, власне, його позиція щодо Трампа. Повторюся, будь-який кандидат використовує інколи навіть
на якусь фантастичну риторику, чи якусь риторику, яка йому допомагає в отриманні голосів виборців. І він орієнтується, напевно, там категорію людей. Але ставши президентом, він стає президентом. Він вже виходить з національних інтересів і значно змінює свою, як то кажуть, риторику, і свої рішення і так далі. Тому мені здається, що якби, я не знаю, хто з них стане це вирішувати, американського народу, але якби став Дональд Трамп президентом, то він би інакшу політику впроваджував, аніж ту, яку він, по суті, проголошує. І ключове тут – національні інтереси. В національних інтересах Сполучених Штатів Америки, і щоб НАТО було єдине, сильне, яке би могло протистояти загрозам, і щоб не було воїн таких, які є зараз в Сирії, на сході України і так далі. І що тут важливо відмітити, що історія Сполучених Штатів Америки мала приклад імпічменту. Тобі ж, у разі, якщо президент буде діять всупереч інтересам, національним інтересам там американського народу, там чи буде скоєно якісь злочини, чи не дай Боже його запідозрять в тому, що він співпрацює з тим з якимось там російським бізнесом, будучи на посаді, і таке інше, то елементарно його американці можуть позбавити цієї посади. Я думаю, що він це розуміє. Але давайте не забігати наперед, давайте дочекаємося, хто все-таки переможе, і відповідно будемо вже вибудовувати свою політику, політику України по відношенню до президента, наступного президента Сполучених Штатів Америки. Загалом дуже погана ознака поганого тону, коли та чи інша держава намагається підтримати того чи іншого кандидата. І, до речі, для цих виборів в Сполучених Штатах Америки це безпрецедентна ситуація, коли величезна кількість політиків публічно, я маю на увазі іноземних політиків, публічно виступають за того чи іншого кандидата. Величезна кількість. Це означає, що от наскільки весь світ стурбований тим, хто ж все-таки стане наступним президентом і яку політику він буде сповідувати. Ну, нам насамперед цікаво, яку політику щодо України буде він сповідувати. Звичайно. Відповідаючи на наступне запитання нашого гостя щодо Росії, і там теж пролунала фраза про Китай. Ну, там більше, да, от з точки зору Китаю, дивіться, непроста ситуація. На даний момент Російська Федерація намагається заручитися певною такою підтримкою з боку хоч когось. І спільні навчання, до речі, ж проводять. Так, про що я хотів сказати. Причому акцент робиться якраз на Китай і на такі країни, як Іран, наприклад, там і та ж сама Сирія в розумінні режим Асада, да? От, в рамках БРІКС не вдається вийти на якусь уже таку інституційну оформлену форму військової співпраці чи військово-технічної. А от на двосторонньому рівні я би сказав, що Росії тут дещо вдається. І от на даний момент Китай якраз є тією країною, яка співпрацює з Росією. Але треба не забувати про те, що масштаби цих двох країн дуже різняться. ВВП Китаю вже дорівнює ВВП Сполучених Штатів Америки. Його збройні сили, вони не поступаються ні в чому російським збройним силам. І інтереси Китаю, вони глобалізовуються. Тобто Китай вже присутній скрізь по всьому світі. Тому я боюсь, що вірніше, я підозрюю, що якраз російські стратеги тут помиляються в своєму якби розумінні ситуації і в своїх намаганнях встановити якесь там рівноправне відносини з Китаєм. Абсолютно ні. Китай, він може проковтнути будь-яку країну світу при бажанні. І от ми вже бачимо, що йде там поступова інтеграція, мирна така інтеграція, мирне завоювання території Російської Федерації на Далекому Сході, в Сибіру, там, де вже живе декілька мільйонів китайців, навіть землі здані в оренду. І з точки зору, але з точки зору України, Китай – це дуже важливий партнер. І Китай неодноразово підтверджував свою офіційну позицію, що він виступає за те, щоб Україна була незалежною, суверенною і державою, і визнає міжнародно визнані кордони, не підігруючи тут Росії, а навпаки займаючи дуже чітку і обґрунтовану з точки зору міжнародного права позицію. Я хотів би перейти до того, що президент України Петро Порошенко був на 71-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Ось відбувся і виступ президента. Будемо трішечки повертатися дійсно
до ситуації в Україні, тому що ось тези звучали, звісно, про проблеми нашої держави. Ми обов'язково зараз послухаємо президента, але давайте загалом окреслимо, наскільки важливою ось був цей виступ, наскільки в черговий раз, хоча і багато разів вже було і з боку нашого дипломатичного корпусу заяв на різних форматах про ситуацію в Україні, постійне нагадування, постійний, скажімо так, інформаційний, по-хорошому, тиск на світ і нагадування про те, що відбувається, потрібно для нас. І наскільки воно є дієвим? Є таке прислів'я: капля точить камінь не силою, а постійністю. Да? Зрозуміло, що неможливо було одразу у 2014 році заручитися підтримкою всього світу, і неможливо було отримати якусь військову допомогу. Чому? Тому що в Україні немає жодної країни світу угоду про там взаємодопомогу у випадку війни. Да? Це величезна, якби, прокол нашої української дипломатії за всі 25 років незалежності. Тобто ми не змогли вийти на такі угоди. Крім того, Україна не є членом жодної оборонної організації, ні НАТО, там, ні якої іншої. А от, тому постійно треба працювати з партнерами і використовувати будь-який майданчик для того, щоб доносити свою позицію. От той факт, що президент Порошенко бере участь у 71-му засіданні Генеральної асамблеї ООН, він є позитивним. Він там провів величезну кількість двосторонніх зустрічей. Він виступив з доволі сильною промовою. То тут можна тільки, як то кажуть, плескати йому в долоні і сподіватися на те, що все більше і більше країн світу будуть все-таки підтримати Україну і що у лідерів провідних держав світу будуть відкриватися очі. Тут, до речі, дуже цікаво відзначити, що президент Путін не поїхав на засідання Генеральної асамблеї ООН. Йому нічого сказати. А прокоментував його прес-секретар... Буде більше запитань. Безперечно. А прокоментував його прес-секретар, коли запитували, а чому не йде. Він просто не має в графіку. Президенту Порошенку є що сказати. Президенту Путіну нічого сказати. Президент Порошенко поїхав, провів серйозні переговори з віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки Байденом. З Клінтон зустрічався. Провів коротку зустріч з президентом Обамою, з Клінтон. Я єдине шкодую про те, що не відбулося зустрічі з Дональдом Трампом. Але в чому там причина, це треба, як то кажуть, аналізувати, розбиратися, нічого страшного немає. Тому, підсумовуючи по цьому питанню, я вважаю, що цей візит був цілком успішний і певних результатів ми досягли. Більше того, по суті, на фоні цього візиту ми отримали закон, який прийняв Конгрес, згідно з яким тепер Україні Сполучені Штати Америки зможуть надавати летальну зброю. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір. Ви в прямому ефірі. Будь ласка, ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Тема, которую вы сейчас обсуждаете, настолько болючая, что я не могла к вам не задать такой вопрос. Значит, все мы хотим справедливости. Мы хотим, чтобы были справедливые суды. Мы даже когда даем советы, выслушиваем мнение другого, которого обидели, мы тоже хотим отчасти быть судьей этих ситуаций. На сегодняшний день мы большая страна, огромное население, подбиваем практически весь мир. И без того недовольны Россией, ее возможностями военными и так далее. И всех подбиваем воевать против России. При том, при всем, что мы изначально пошли не тем путем, когда создавали свое государство. Профукали свою экономику. Мы очень много вещей, ошибок сделали, это признают уже все. И даже дают нам советы, как нам действовать дальше. Пані, ми зрозуміли вашу позицію, але тут кілька ремарочок потрібно зробити. Ми нікого не підбиваємо воювати. І скільки було заяв, що війна не потрібна. Це дуже важливо. Ви знаєте, дуже прикро, що до цього часу в незалежній Україні є, і, на жаль, досить велика кількість людей, які абсолютно не орієнтуються в тому, що відбувається. Тут треба оперувати фактами. Україна ні в кого територію не відбирала. Українських збройних сил ні на жодній території, ні на території жодної країни світу немає, в тому числі в Росії. А Росія анексувала Крим, а Росія
по суті, спричинила війну на Донбасі і, більше того, ввела величезну кількість військової техніки, там понад 700 танків, тисячі бронетранспортерів, там градів і таке інше, і таке інше. І постійно на території України перебуває декілька тисяч громадян Російської Федерації у різному статусі. Чи то як найманці, чи то як так звані відпускники, хоча насправді кадрові військові. По суті, Росія створила два корпуси на території ЛНР і ДНР, тобто повноцінні військові з'єднання. Тому тут все цілком логічно. Але ще раз, Україна – це країна, яка виступає за мир. І керівництво держави, і переважна більшість експертів, вони говорять про те, що необхідно мирними, політико-дипломатичними методами врегулювати цей конфлікт, оскільки загально відомо, що на даний момент, принаймні на даний момент, шансів на те, що Україна може отримати військову перемогу у війні з Росією, в широкомасштабній війні, яка може в будь-який момент початися, у нас немає. От. Тому ми апелюємо до світу, щоб світ намагався ввести в якісь цивілізовані рамки співіснування Володимира Путіна і Російської Федерації загалом. Тому ми продовжуємо переговори. Тому вчора було черговий документ підписано в рамках контактної групи в Мінську. Тому давайте сподіватися на мир, але, як кажуть, порох треба тримати сухим. Власне, ось щодо продовження теми щодо врегулювання ситуації на Донбасі, зараз послухаємо частину виступу президента України на 71-й сесії Генеральної асамблеї ООН щодо ось саме врегулювання і, знову ж таки, мінських документів, мінського процесу. In this regard, I would like to emphasize once and again. Хочу вкотре наголосити, Україна залишається відданою політико-дипломатичному врегулюванню ситуації на Донбасі. Ми – мирна нація. За жодних обставин у нас не було намірів починати будь-які конфлікти з нашими сусідами. Протягом року ми словами та діями підтвердили, що готові рухатись шляхом імплементації мінських домовленостей, комплексного плану мирного врегулювання, що було погоджено ще у вересні 2014 року і підтверджено у лютому 2015 року. Однак постійно наштовхувались на протидію Кремля та підтримуваних ним бойовиків, які всілякими способами намагаються затягнути мирний процес і перекласти відповідальність за свої власні деструктивні дії на Україну. Сподіваємось, що Росія відмовиться від такого підходу і дасть шанс всеохоплюючому врегулюванню. Наголошую, у мінських документах у цілому є чіткий орієнтир, що робити кожній стороні. Україна своє зробила і робить. Ось так, і це ці слова на підтвердження тому, що і ви сказали. Утім, теж багатьох постає питання, напевно, тільки в Кремлі достеменну відповідь зможуть дати, для чого взагалі було це все розв'язувати і Крим, і Донбас. І пам'ятаємо, як змінювалися слова очільника Кремля, що там нікого немає, а потім нагороди бачимо, як роздають і за Крим, і навіть за ситуацію на Донбасі. А для чого було тримати, і до сих пір для чого тримається 14-та армія в Придністров'ї? А для чого, по суті, окуповано Південну Осетію і Абхазію? А для чого не вирішується через позицію Росії питання Нагорного Карабаху? І таких «а для чого» дуже багато. На жаль, за останні 25 років ми бачимо, що Російська Федерація із двох виборів, а саме демократичний шлях розвитку і відновлення тоталітарного шляху розвитку, обрала другий шлях. Був досить нетривалий період під час Єльцина, коли намагалися вибудувати там ліберально-демократичне суспільство, ліберальну ринкову економіку. Але дуже швидко від цього шляху відмовились під тиском різних обставин. Не будемо їх аналізувати, але під тиском різних обставин. Більше того, якщо говорити про для чого, а для чого було вести дві чеченські війни, де загинуло по різним підрахункам понад 100 тисяч людей, більшість з яких є мирними жителями, були мирними жителями, тобто жінок, там, дітей там, і таке інше. Така сутність нинішньої Росії. І от виходів тут є два. Один вихід – це широкомасштабна війна, а це означає, що може бути застосована зброя масового знищення, в тому числі ядерна зброя. Да? І світ, і в першу чергу Україна, абсолютно не зацікавлені в цьому. Нам треба все робити для того, щоб не допустити такої широкомасштабної війни. А другий вихід – зробити так, щоб Російська Федерація була позбавлена в ресурсах, необхідних для підтримання війни, для підтримання агресії, для підтримання якоїсь експансіоністської агресивної зовнішньої політики.
От в цьому напрямку Україна разом з партнерами і працює. Якщо нам вдасться ослабити Росію, якщо нам вдасться все-таки добитися ситуації, коли саме суспільство російське зрозуміє, що керманичі ведуть не туди, тоді можна сподіватися на те, що Росія стане інакше. Але на даний момент, як показують, до речі, останні вибори Державної Думи, переважна більшість росіян, російською мовою подавляюче більшість, воно вітає свого президента, підтримує його і так далі. Тобто тут, знаєте, не можна говорити про якусь гіпотетичну можливість вирішення питання, про те, що от піде Путін і все налагодиться. Тут вся державна машина на даний момент зараз так налаштована, щоб вести саме таку агресивну, експансіоністську зовнішню політику і намагатися дезорієнтувати, по суті, Європу і намагатися привнести проблеми в зовнішній світ, щоб показати своєму суспільству, бачите, в нас все стабільно, а в нас все добре. Хай ми голодні, але в нас нема війни. Ось, оце ключове, що ви сказали. Так, хай голодні, але нема війни. Плюс оце якісь імперіалістичні потуги. Все одно, війна це кошти, величезні кошти. Та це мільярди, і більше того, вибачаєш, раз перебуваю, в Росії величезна кількість внутрішніх проблем. Ось, там 30% населених пунктів позбавлені так такого блага, яке давно вже просте для всього світу, як дороги. Розумієте? Тобто грошей для вирішення внутрішніх проблем немає, а грошей для того, щоб вести війну, причому в них за воєнною доктриною їхньою, допускається одночасне ведення декількох регіональних війн. От уявіть собі, на офіційному рівні в Росії прийнято рішення, що Росія може вести одночасно декілька регіональних війн. До речі, що вони зараз демонструють? Сирія, Україна. І в будь-який момент може бути, як то кажуть, може прорвати ще десь. Да? От в цьому якраз проблема. І щоб було досягнуто якоїсь серйозної зміни в цьому питанні, якраз світ має займати консолідовану позицію і показувати Росії, що так, як вона себе веде, так неправильно вести в цивілізованому світі. Дуже прикро, до речі, що деякі європейські політики дають слабинку під тиском різних обставин. Наприклад, той же прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що от Україна менше виконує Мінські домовленості, чим Росія. Я не знаю, де він знайшов, що Росія хоч щось виконує. Хоча дуже добре, що на наступний день, по суті, посольство Словаччини в Україні дезавоювало цю позицію, сказавши, що вони загалом за повне врегулювання і так далі. Але, тим не менше, такі сигнали тривожні. Це лунає від словаків, періодично від угорців, від якихось політиків з Італії, від якихось політиків з Франції і так далі. Росія дуже потужно, причому я без сарказму кажу, але дуже потужно працює з політикумом європейських країн, з тим, щоб заручитися підтримкою певного лобі. От я зараз, знаєте, досить з такою занепокоєністю дивлюсь на те, як падають рейтинги правлячої політичної сили в Німеччині, президента Оланда в Франції. Можуть прийти абсолютно непрогнозовані політики, які підуть на якісь договорняки з Володимиром Путіним. Ситуація небезпечна. І от в такій ситуації дуже важлива консолідуюча роль Сполучених Штатів Америки. Лише Білий Дім може заставити Кремль схаменутися. Лише Білий Дім може утримати союзників по НАТО на одній платформі, в одній позиції. Позиція стосовно необхідності зупинити агресію Росії, зупинити, по суті, оцю от шкідливу для світу вибухонебезпечну політику. У нас залишається не так багато часу, і хочеться, аби ми ще послухали фрагмент з виступу президента України. Мова йде про Крим, адже дійсно досить часто в тих реаліях, в яких ми живемо, питання Криму якось починає чи то забуватися, чи випадати частково з інформаційного поля. Президент нагадав про Крим, яким чином, давайте будемо дивитися. The occupying state does not limit itself to the combat action on Donbass only. Окупаційна влада не обмежується веденням бойових дій на Донбасі, але й продовжує свою репресивну політику в Криму. Колись квітучий вільний півострів перетворився на сіру зону, де люди фактично позбавлені всіх видів захисту. Судова та пенітенціарна система перетворилась там у справжній інструмент репресій. Як вже не раз було в історії, більшість жертв – кримські татари і українці. Останній штрих у цій картинці – заборона російською окупаційною владою діяльності Межлісу, органу самоврядування кримсько-татарського народу, а також безпідставне тримання протягом 20 днів у психіатричній лікарні заступника голови Межлісу Ільмі Умерова.
Ми вимагаємо забезпечення безперешкодного доступу міжнародних правозахисних організацій як до Криму, так і до Донбасу, а також неухильного виконання рішення виконавчої ради ЮНЕСКО щодо запровадження моніторингу ситуації в Криму на інституційному рівні. Цього року плануємо привернути увагу Генеральної асамблеї ООН до цієї проблеми, представивши відповідну резолюцію щодо ситуації з правами людини на окупованій території Автономної Республіки Крим та у Севастополі. Глядачам хочу нагадати, що телефон незмінний 223-0981. Телефонуйте, ставте власні запитання. У нас до завершення ефіру залишається не так вже багато часу, тому можете ще встигнути зателефонувати. Власне, ось ситуація Криму. Президент досить таки чітко пояснив, що відбувається і який нині там стан справ. Вирішити проблему Криму дуже швидко не вдасться. Це вже цілком очевидно, тому що протягом уже понад 2 років люди в Криму живуть, користуючись виключно російськими пропагандистськими каналами, їм нав'язується певна точка зору, і вони вже себе асоціюють з Росією, як своєю, не знаю, батьківщиною, мабуть. Да? От. Але в середньо- чи в довгостроковій перспективі я абсолютно переконаний, що Крим повернеться до України. Для цього треба добитися того, щоб в Україні був в рази вищий рівень життя, ніж в Росії, і щоб люди, дивлячись на те, як живуть України, хотіли жити так, як живемо ми. Б. Треба подолати корупцію, треба перезапустити правоохоронну і судову систему, щоб люди в Криму побачили, що в Україні панує закон. І В. Треба зробити все для того, щоб максимальна кількість кримчан постійно подорожували в Україну. Тільки через контакти між людьми передається правдива інформація. А це все має накластися на послаблення Росії, на неможливість для Росії утримувати Крим. Ми бачимо величезні проблеми з будівництвом Керченського мосту. До речі, бюджет збільшується, збільшується, збільшується. Ну, не треба забувати, що Росія є однією з найкорупційніших країн світу. Я не говорю про Україну, у нас теж тут проблем, як то кажуть, вистачає, але в Росії корупція це їхнє все. От. Так от, якщо Росія уже не зможе утримувати Крим, то я думаю, що тоді вона стане більш зговірливою. Тоді можна буде вже вести мову про якісь перехідні періоди, ймовірно, про укладення, можливо, якоїсь міжнародної угоди. Ну, от, наприклад, той же Гонконг був повернутий Китаю, причому укладалась угода, що це буде через 50 років. Ну, повернули, мирним шляхом там і так далі. Те ж саме може бути що з Кримом, але легкої вирішення цієї проблеми нема. Но що важливо, ви правильно відмітили, що іноді складається враження, що хтось там щось вже навіть забуває про Крим. Важливо цю проблему весь час тримати, як то кажуть, на радарі, щоб міжнародна спільнота чітко розуміла, що є проблема Криму, що її треба вирішувати. І поки проблема Криму не вирішена, поки територіальна цілісність України не відновлена, бізнес as usual з Росією вести – це просто аморально і є ознакою поганого тону. Якщо нам вдасться цього добитися, то тоді Росія рано чи пізніше, чи при Путіні, чи вже після нього, зрозуміє, що це була жахлива помилка, треба відігрувати назад, треба компенсувати ті всі витрати, шкоду ту, яку нанесено Україні як державі, українським підприємствам, українським громадянам, і треба все-таки починати вибудовувати новий, як то кажуть, наратив у відносинах з Україною і світом. У нас знову є такий телефонний дзвіночок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, добрий, будь ласка, вечір. Ми вас слухаємо. Хочу задати дипломату таке запитання. Чи не вважає він нас винними в тому, що сталося, чому Росія захватила Крим і чому захватила Донбас? Я, наприклад, моя думка, я не дипломат, якби не було цієї революції гідності, а я вважаю, не тільки я, багато вважаю, що це був державний переворот. Дякуємо, це... дякуємо. Ми зрозуміли ваше запитання. До речі, дуже гарне запитання. Дивіться, на мою думку, ми допустилися жахливої помилки в одному питанні. Ми не змогли добитися створення інтегрованого українського суспільства, створення, відніше, відновлення української ідентичності. На нас до сих пір, і навіть цей дзвінок теж показує, давить радянське минуле. До сих пір ми іноді асоціюємо себе з таким феноменом, як совєтський чоловік, совєтський народ. Да? І от Крим, і Донбас
Да, до речі, не тільки Крим і Донбас, і Закарпаття. В кожному регіоні є якісь свої особливості. Не відчували себе частиною України. Я пам'ятаю, до Революції Гідності я кожен рік їздив в Крим. До друзів, там, знайомих там і таке інше. От. Так от, прості кримчани, коли з ними говориш, коли запитували, звідки ти? З Києва. А, ви з України. А ви? Хіба не? Ні, ми Крим. Тобто, Крим ніколи себе не асоціював як частина України. Він був відданий на поталу якимсь кланам. Особливо дуже жорстко це проявилось під час перебування при владі нашого втікача Януковича, коли Крим, по суті, відданий був на відкуп макеївським. Коли вже навіть анекдоти ходили, що в Макеївці люди бояться виходити на вулицю, бо їх хапають і призначають на якісь керівні посади в Крим. А зрозуміло, що будь-яка місцева громада, вона, ну, з насторогою ставиться до якихось варягів. Тому це була жахлива помилка, що ми не змогли добитися консолідації суспільства. Але те, що стосується Революції Гідності, ну, ви знаєте, по-перше, немає машини часу, відбулося те, що відбулося, і треба рухатися вперед, а не посипати голову пеплом. Це по-перше. А по-друге, ну, Революція Гідності ж не планувалася для того, щоб почати війну. Вона планувалася, чи раніше, вона розпочиналася з цілком благородною, як то кажуть, метою – добитися повернення України на європейський шлях розвитку, добитися підписання угоди про асоціацію. Це вже після того, як Янукович почав йти по жорсткому сценарію, коли почалися розстріли і так далі, дійсно, ми отримали те, що ми отримали. І втручання Російської Федерації, загибель наших людей спочатку на Майдані, а потім на Донбасі і таке інше. Але от я, наприклад, якщо би повернути ситуацію назад, так же само 21 листопада 2014 року, як я зробив, так же само і зараз вийшов би на Майдан. І ні про жодну, як то кажуть, ситуацію я не жалкую. На мою думку, Революція Гідності якраз пришвидшила процес формування української ідентичності, консолідації української нації. Ми нарешті зрозуміли, що ми незалежна суверенна держава, яка уразлива від зовнішніх загроз. І нам треба самотужки і будувати свою армію, і реформувати економіку, і створювати такі умови життя, які би не заставляли українців шукати притулку десь за кордоном, їздити на роботу в Європу там, чи в Росію, а щоб кожен вважав паспорт України, що це є, як то кажуть, його біблія певна така. От як нам вдасться цього, тоді, значить, буде все нормально. Пане Вадиме, дякую вам за вашу позицію. Дякую вам, дякую, але я за коментар. У нас ось на оптимістичній ноті ми завжди будемо закінчувати. Сьогодні будемо робити це так само. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був Вадим Трюхан, дипломат, експерт з питань міжнародного та європейського права. Завтра вже зустрічайте у цій студії мого колегу Сергія Дойка. Буде, як завжди, цікаво та гаряче, адже будуть підніматися важливі питання. Залишайтеся з телеканалом «Київ». На все добре.